Хелена Муджиєвська уродилася 12 października 1840 року в Кракові. Училася найперше на пенсії, а потім у сестер презентик. Перша роля – скерка Володимира Словацького в театрі Львовським. Ангажуюся на 4 лета в театрі Краковським, на 8 лет в Варшаві, где ущенка статус гвязди. Децидуюся на виїзд в Росинам до Америки. Понад 60 лет в Америці, то 26 раз об'їздових по тим краям. Около 4400 представі. Селе певне. Америка фасцинує строї, яку Хелена сама проєктує і виканча. Власне гонорарія офірує на це добрачинне. На 56 року життя – катастрофа. Параліж ранки. По року вальки з хоробом стає знов на сцені. Змарла в Америці, але похована в Кракові. Ви власні хвали шукала хвали ойчизни. Пшешва свят добре чинять другим.